Українці мають шанс змусити владу змінити курс стратегії розвитку держави. Про це під час прес-конференції у Херсоні заявила лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Через бажання президента масово призначати на високі адміністративні посади лише своїх людей, провладна фракція зменшилась на 6 депутатів. У той час, як коаліція існує лише на папері, БПП важливо сформувати більшість, що буде слухняно ухвалювати потрібні законопроекти. Допустити цього не можна, тому «Батьківщина» закликає херсонців прийти на вибори та підтримати проєвропейську демократичну опозицію. Ми вважаємо, що 7 кандидатів в народні депутати Верховної Ради – це є дуже велика сила, яка може, по-перше, якщо переможуть кандидати від опозиції, продемонструвати, що з владою, яка нечесно бореться на виборах, можна впоратися і можливо перемагати. Крім того, це буде сигналом для всієї країни, що якщо не перемагають кандидати від влади, це означає, що люди не погоджуються з тою політикою, яка проводиться на найвищому рівні. Людина перевірена часом із непохитною та принциповою позицією. Так охарактеризувала Юлія Тимошенко кандидата в народні депутати по 183-му виборчому округу від «Батьківщини» Юрія Одарченка, із яким пліч-о-пліч вони працюють вже 10 років. Юрій Одарченко залишився один з небагатьох, який не зрадив «Батьківщину» і не зрадив мене як лідера «Батьківщини». Можна багато нових людей запросити, і, скоріше за все, вони будуть і добрими, і ефективними, і інтелектуальними. Ну, знаєте, як важливо, коли є перевірені часом люди, які не зраджують, і які можуть робити справу професійно, і політичну, і господарську. На переконання «Батьківщини», після проведення до виборів у парламенті вирішуватиметься доля земель сільськогосподарського призначення. Юлія Тимошенко наголосила, наразі уряд під егідою децентралізації веде програму зачистки малих населених пунктів. Представники провладної партії на місцях всіма силами проштовхують ідею об'єднання територіальних громад, що призведе до фактичної ліквідації сіл та селищ. Для Херсонської області руками одного з кандидатів депутати сьогодні, представника блока Петра Порошенка, пана Путілова, проведений найжорстокіший план об'єднання громад. По цьому плану пропонується ліквідувати 86% сільських і селищних рад. Херсонській області не потрібне аграрне виробництво, не потрібні села, не потрібні люди. І Путілов примусив практично обласну раду разом з опозиційним блоком прийняти цей план, і тепер цей план починають силовим чином втілювати в життя. Замість програми державної підтримки села на базі розвитку аграрного сектору уряд пропонує зняти мораторій на продаж земель сільгосппризначення. До чого призведе така політика, нескладно уявити. Вважайте, всі українці залишаться практично на своїй власній землі без землі. Маленькі села, вони заважають розвернутися монополіям по узурпації власності на землю. Сьогодні є окремі родини, які через афілійованих осіб мають вже до 1 мільйона гектарів сільськогосподарських земель в своєму управлінні. І вони хочуть, щоб це продовжувалося і щоб сільськогосподарська земля була вільна від селян. Також лідер «Батьківщини» підтримала ініціативи Херсонського середку партії щодо боротьби із монополістами. По суті, сьогодні Порошенко створив систему безкарності монополій, всевладності монополій. І ця система в тому числі розповсюджується і на наші місцеві такі містечкові монополії. Це міськводоканал і теплоенерго. Ми, як партія «Батьківщина», внесли декілька проєктів рішення, які дають людям можливість понизити вартість води і вартість тепла. Юлія Володимирівна, ми чітко запевняємо всіх людей, що ми, підтримуючи вашу боротьбу в Києві по справедливій ціні на газ, наведемо порядок і тут в місцевих монополіях.